Це таки сталося. У Керченській протоці вибухнув так званий Кримський міст. За даними повітряних сил Збройних сил України, палають цистерни з пальним. Стовп чорного диму здіймається на кількасот метрів. На фото та відео, які публікують у мережі, видно охоплені вогнем цистерни, які стоять на залізничній колії. Автомобільна частина мосту впала, конструкція лежить у воді у протоці. Проїхати переправою зараз неможливо. Кримські гауляйтери теж підтверджують, що зайнялися цистерни з паливом, спалахнуло у хвостовій частині вантажного потяга. Місцеві телеграм-канали вже влаштували істерику, що це могла бути диверсія, мовляв, у потяг заклали вибухівку. Рух мостом зараз перекритий. Так званий Кримський міст – це головна логістична артерія російських військ у Криму. Цією переправою окупанти постачають озброєння, паливо та продовольство загарбницьким військам – зокрема, в Херсонській області. Раніше в Генеральному штабі Збройних сил України і в Офісі президента називали міст законною ціллю для України, а його руйнування – лише питанням часу. От горить, цистерна, поїзд горить, а дорога повреждена теж. Дорога повреждена, поэтому, наверное, ну, я доберусь додому, наверное, до парома доеду. Что-то прилетело, походу. На дороге.